Всечесніші отці, пане голово Українського конгресового комітету Америки, відділ в Іллінойі, пане голово Української організації «Помаранчева хвиля», голови українських організацій та інституцій, пані і панове. Як мене мій добрий приятель Богдан Ватраль запросив, щоб я приїхав до Чикаго на це свято, я застановився, як почати таку доповідь в таких складних часах. І мені прийшла на думку така історія про такого чоловіка, що був правильний, правильно жив, і він помер. Його Господь Бог покликав до Царства Небесного. І одного дня він йому сказав: «Іване, ходи, подивимося на твій шлях життєвий». Іван підходить до Господа Бога, і Господь йому каже: «Ти бачиш той гарний сонячний день, так як щось нині тут в Чикаго?» Він каже: «Там далеко є море». Іван каже: «Бачу». І Господь йому каже: «А коло моря є пісок». Іван каже: «Бачу». І Господь каже: «Бачиш, є два ряди слідів. Це є твої сліди, твого життя, а біля тебе є мої сліди, бо я з тобою ходив ціле життя». Іван так приглядається і каже: «Господи, а чому тоді в найтяжчих часах мого життя є тільки один ряд слідів? Чому, Господи, в той час, коли мені було найтяжче, ти мене покинув?» А Господь Бог подивився, усміхнувся і сказав: «Іване, в найтяжчих часах твого життя є тільки один ряд слідів, бо в ті часи я не ходив біля тебе, я тебе в тих часах ніс на руках». Чому я це говорю? Тому що, коли подивитися на історію українського народу, то в найчастіших часах Господь Бог обдаровував наш народ найкращими лідерами, найбільшими героями. І того року ми святкуємо 200-річчя від дня народження великого пророка Шевченка. Його Господь Бог подарував українському народові у той час, коли найтяжче було для України, коли царська Росія гнітила Україну. І Тарас Шевченко, який жив тільки 47 років, і в тому числі тільки 13 років, як вільна людина, скристалізував національну свідомість українського народу. Він закликав не тільки українські, але й всі поневолені народи ставати. Закликав до боротьби за свою незалежність. Він обороняв основні свободи і людські права. Він в своїх творах видвигав
соціальну справедливість. Його так побоювалася Росія, що у своїх висновках російському царю Миколі І шеф жандармів, зокрема, зазначив, що з улюбленими віршами Тараса Шевченка могли посіятись і пізніше закоренитись думки про можливість Україні існувати у вигляді окремої держави. І ті думки перейшли в минулому столітті новим героям. Коли Україну давила Червона Москва і нацистська Німеччина, Господь Бог нас обдарував такими велетнями, як митрополит Андрей Шептицький, як патріарх Йосиф Сліпий, як митрополит Василь Липківський. І таких подарував нам державних лідерів, як Симона Петлюру, Євгена Коновальця, Степана Бандеру і Романа Шухевича. Людей, які вірили в одно. Вони вірили, що здобудеш українську державу або згинеш у боротьбі за неї. І ми нині чули в церкві, як отець нас проповідував, що стратити життя за своїх друзів, а ще більше за свою державу, це найбільша пожертва. І кров Петлюри пролилася в Парижу, Коновальця в Роттердамі, Бандери в Мюнхені, Шухевича в Білогорщині. Вони не тільки так, як деякі, проповідували, а щось інше робили. Вони загинули в боротьбі за українську державу. І в чому їх героїзм був виємковий? Це що вони знали, що вони мусять пожертвуватись, не дочекаючись до остаточної перемоги. Роман Шухевич своїм друзям кілька тижнів перед своєю передвчасною смертю таке сказав: та боротьба, яку ми безумовно тепер програємо, має колосальне значення для нашої історії, для майбутнього покоління. Бо на цій героїчній боротьбі це нове покоління продовжувати ми нашу справу. І він в тому не помилився. Бо вже наступне покоління, починаючи від його сина, продовжували його справу. І поцікавитися сином Романа Шухевича – це зрозуміти слово «героїзм». Юрій Шухевич, коли мав 11 років, радянська влада запроторила разом з матір'ю в Сибір. Коли йому було 13, відібрала від матері і помістила в дитячий будинок для дітей ворогів народу. Коли він мав 16,
засудила на 10 років тюрми за політичну діяльність його батька Романа Шухевича. А в 17 років примусила впізнати вбитого в бою батька, про що він так згадує, цитую. Я вклякаю на коліна, мій слідчий майор Хузеєв питає, чи пізнаю. Відповідаю легким нахилом голови, чую голоси інших гібістів. Видиш, доходілся, догулялся. Я мовчки схиляюсь, щоб поцілувати батькову правицю. Один з гібістів хапає мене за плече. Скидаю його руку з плеча, і мені дають спокій. Цілую батька в руку, спазми стискають горло, але стримуюся, щоб не заплакати, щоб вони всі тут не побачили моїх сліз. І тут таке відчуваю своєрідну радість. Не дався батько живим. Знаю, що то значило б в ті часи. Мене підхоплюють, зводять на ноги, випроваджують. І ще роками снитиметься батько, молодий, усміхнений, живий, а на правій скроні червоніє струмок крові. За те, що Юрій Шухевич ніколи не відсурався від свого батька та своїх державницьких поглядів, він був позбавлений волі упродовж 46 років. Ці державницькі погляди були поглядами його батька: здобудеш українську державу або згинеш в боротьбі за неї. І це гасло прийшло в наступне покоління. Коли шестидесятники, в тому числі Василь Стус, писав: як добре те, що смерті не боюсь і не питаю, чи тяжкий мій хрест. На підставі такого героїзму, на підставі таких жертв, Україна могла, і не та, як дехто каже, без пролиття крові, а навпаки, з пролиттям крові і з великими жертвами здобути, чи радше відновити свою незалежність в 1991 році. І хотілося вірити, що вже після 91-го року, як ішов рік за роком, і ясно було, можна помітити, що це вже надовше, ніж попередні проголошення незалежності 30 червня 41-го року, чи акти незалежності 22 січня 18-го і 19-го років, чи 39-го року Карпатської України. Хотілося вірити, що вже нарешті ми дочекалися до України, яка буде справжньою українською, буде демократичною, буде йти вперед до Європейського Союзу, там, де її місце, а не взад до радянських часів.
І коли прийшов до влади президент Янукович, він декларативно говорив, що буде стриміти до Європейського Союзу. Але Світовий Конгрес Українців не був повні переконаний в тому, тому що то, що він говорив, а так, як він поводився, були дві цілком інакші реалії. І тому, як я був в той час, як президент Світового Конгресу Українців, відвідав лідерів 26 країн світу. І майже на кожній зустрічі мене лідери держав європейських просили, щоб я їм міг явно показати, що влада в Україні шанує європейські вартості, як я їх закликаю підписати угоду про асоціацію між ЄС і Україною, а відтак прийняти Україну до Європейського Союзу. Я їх закликав відмежовувати тодішню владу з українським народом, який був і є, і буде європейським народом. Але це не все вдавалося. Аж 21 листопада минулого року, коли Віктор Янукович зрікся своїх обіцянок і оголосив, що не буде підписувати угоду про асоціацію між ЄС і Україною і не буде йти вперед до Європи, а навпаки буде повертатися до радянських часів, український народ дав відчути не тільки європейцям, але й по цілому світі свою мужність, свою силу. І вже спочатку, з перших днів, українці збиралися на Євромайданах і обстоювали своє право. І я знаю, що я з великою гордістю 29 листопада у Вільнюсі, де мав президент України підписувати угоду про асоціацію між ЄС і Україною, виступав в литовському парламенті перед головами Комісії закордонних справ країн Європейського Союзу і їм говорив, що 21 листопада був темним днем для українців. Але що в Україні хтось багато сильніший, як Верховна Рада України, як тодішній уряд України, як президент України заговорив. Заговорив український народ. І український народ, як заговорив, то вже ніхто не міг почути його голосу. Український народ стояв на Майдані не за якісь соціальні питання, не щоб підвищили платні, не щоб пенсії підвищили, а стояв за ті європейські вартості. Українці стояли, щоб вибороти право жити в українській, демократичній, європейській державі. І їх влада ріжно залякувала водою в зимі, щоб вони змерзали, газом, переслідуванням, знущанням, та як того козака, якому сказали розібратись перед всіми в зимі. І як він став просто
і гідно відстояв своє право жити в демократичній державі. І влада аж так низько повелася, що покликала снайперів, щоб знищити людей, які висловлювали своє «я» на Євромайданах в Україні. І Україна пережила тоді дуже важливий момент, коли патріарх наш Української греко-католицької церкви Святослав 2 лютого в церкві Пресвятої Богородиці посвятив український народ під покров Пресвятої Богородиці такими словами. «Я сьогодні прибув до цього храму покрови Пресвятої Богородиці у славному граді Львові, щоб виконати одну важливу дію і місію, про яку мене просили люди. Сьогодні наш народ кричить до небес про справедливість. Сотні людей просили, аби я посвятив український народ під покров Пресвятої Діви Марії. Мати наша Небесна, покрови наш святий, ми не маємо більше нікого, хто б нас покрив. Немає більше нікого, хто б заступався за нас. Зранених, скривджених, зневірених перед Твоїм Сином і Отцем Небесним у Дусі Святому. Покрий нас, захисти, випровадь нас своїм святим покровом, бо Ти є наша заступниця». Коли український народ звернувся до Пресвятої Богородиці, я був переконаний, що ця криза успішно закінчиться. І в скорому часі вона і закінчилась. Прикро, що перед кінцем мусила загинути Небесна Сотня. Але я вірю, що Господь Бог покликав Небесну Сотню до себе, щоб вона подбала і стежила, щоб вже ніколи в Україні не було такого уряду, такої влади, яка буде знущатися над українським народом. І ще коли український народ не встиг поховати своїх найновіших героїв, коли Росія почала загарбувати Крим, а відтак засіхати на східній території України. Але я можу вам сьогодні сказати, що я є також свято переконаний, що це, що був посвячений український народ під покров Пресвятої Богородиці, цей народ і подолає теперішні засіхання на його територію. І Владимир Путін так само закінчиться, як і Віктор Янукович. Бо як Україна могла побороти страхіття Другої світової війни, могла побороти Голодомор, коли загинуло 10 мільйонів українців,
могла пережити сталінські часи, то Україна і пережиє Путіна. Тому два тижні в Монреалю був патріарх Святослав. І він говорив до наших парафіян і закликав нас в ті тяжкі часи молитись. І я повторюю його слова і закликаю вас також молитись за український народ. Але патріарх казав, що не можна тільки молитись і туди казати: Господи Боже, я вже помолився, і я тепер можу йти до хати. А ти роби решту. Ні. Треба нам працювати. Треба нам об'єднано працювати. Ми дуже часто помиляємося в тому, що думаємо, що патріотизм полягає в тому, що як ми вийдемо з церкви в неділю, то ми скритикуємо всіх. Від президента України до голови Верховної Ради, до прем'єр-міністра України, до кожного депутата, і ми виконали свій національний обов'язок. А як ми ще можемо переїхатися по всіх лідерах в діаспорі, ну, то ми маємо, так як перед Великоднем, маємо повний відпуск. Це не є патріотизм. Патріотизм теперішній полягає в тому, що коли Україна є в потребі, щоб ми разом мобілізувалися. І я тут хочу дати признання всім, які брали участь, чи то в місії Світового конгресу українців, місії спостерігачів під час президентських виборів України, чи місії Українського конгресового комітету Америки. Бо це були надзвичайно важливі місії. Між іншим, місія Світового конгресу була третою найбільшою місією в Україні, а Українського конгресового комітету – четверта. Бо ці місії перед світом затвердили, що ті вибори були демократичними. І це було дуже важливо. Ми тепер займаємося гуманітарною допомогою. Я закликаю вас поцікавитися, не думаю тут вичисляти всі гуманітарні наші проєкти. Я вас закликаю поцікавитися, підтримувати їх. Щоб краще співпрацювати з теперішніми владними структурами в Україні, ми відкриваємо бюро Світового конгресу в Україні в наступних тижнях. Я вже хочу подякувати Українській кредитовій спілці «Самопоміч», які пожертвували 10 тисяч, чи фондації «Самопоміч», що пожертвували на відкриття нашого бюра 10 тисяч доларів, за що ми їм є надзвичайно вдячні. Я знаю, що всі наші кредитові спілки долучаться до того. Я дивлюся на свого доброго приятеля пана Куліса, який кожного року своєю фондацією підтримував Світовий конгрес українців. Я вірю, що і цим разом, так як і в минулому, будуть підтримувати наші такі проєкти. Але цей проєкт, відкриття такого бюра, є, щоб могти краще координувати працю, співпрацю між теперішньою владою в Україні і українською діаспорою. Важливим також є в нашій праці, щоб поборювати дезінформацію. Є шалена дезінформація з сторони Росії.
що нібито в Києві сидять фашисти, які знущаються над російськими громадянами або російськомовними громадянами України. Вже такої нема просто слів, щоб описати, до якого низького рівня може така дезінформація зійти. Вистачає сказати, що, та як ви знаєте, коли Україна позбулася свого нуклеарного арсеналу, то Росія підписала з Україною Будапештську угоду, де було запевнено Росією, що не буде вживати своїх військ на українській території. Не буде ані економічного, ані військового тиску. Ми вже були свідками рік в рік, як Росія порушувала цю угоду економічним тиском, але ми тепер бачимо, що і вона і вживає війська проти українців, щоб загарбувати українські території. І президент Росії покликається на Будапештську угоду і каже, що вона його фактично примушує обороняти людей, над якими знущаються фашисти в Україні. І ви знаєте, що в світі, як ви 10 разів скажете неправду, то певний відсоток, не всі, бо не всі є такі малограмотні, але є багато. Вже після 10-го разу вони повірять, що він говорить, що так і дійсно є. І ви самі знаєте, як люди дивляться по телевізії, кажуть, хто було на телевізії, то мусить бути правда. І нам треба ту мас-медію поборювати правдивими фактами. Тому я закликаю всіх, а зокрема всіх наших журналістів українських, щоб долучилися до наших різних старань, щоб довести світу про правдиву історію, правдиві факти сучасної України. Я хочу вам вже предсказати, що незадовго будуть нам говорити, що ми мусимо, так би мовити, поставити хрестик на Крим задля спокою в Європі. І нас будуть переконувати, що Крим фактично не є ж таким потрібним. Бо Крим фактично не є великим здобутком, а є тільки великою проблемою. Так що той Крим вже тримає Росія. Я хочу вам сказати, щоб ви тим, головно вам, які живете в Америці, вам зацитувати статтю, яка появилася в The New York Times 17 травня під заголовком «In taking Crimea, Putin gains a sea of fuel reserves», де William Broad пише, цитую, «When Russia seized Crimea in March, it acquired not just the Crimean landmass, but also a maritime zone more than 3 times its size, with the rights to underwater resources potentially worth trillions of dollars». Автор пише, що один визначний такий знавець пише, що he estimates that the newly claimed maritime zone around Crimea added about 36,000 square miles to Russia's existing holdings. The addition is more than 3 times the size of the Crimean landmass and about the size of Maine. Путін загарбав Крим задля цей запас газу в морі, а не щоб захищати якихось пригнічених людей в Криму.
Я вас закликаю в цей час мобілізуватись. Я вас закликаю, щоб ми того року, коли вшановуємо 200-річчя Тараса Шевченка, щоб ми згадали того великого пророка, який ще давно вірив, твердо вірив в незалежність українського народу. Бо він в своїй творчості писав, що встане Україна і розвіє чму неволі. Світ правди засвітить і помоляться на волі невольничі діти. І ця візія Шевченка здійснилася в 91-му році. А сьогодні, коли Україна знову є в небезпеці, дух Шевченка нас всіх зобов'язує стати поруч українського народу в Україні та допомогти йому захистити свою незалежність і свободу аж до остаточної перемоги. Тому я сьогодні вас закликаю не своїми словами, а словами великого Шевченка, який закликав нас борітися, поборити. Він не казав тільки борітися, він казав поборити. І чому він сказав поборити? Бо він зараз після поборити сказав, що вам Бог помагає. А чому нам Бог помагає? Нам Бог помагає, тому що ми не, так як сказав отець в церкві, засіхаємо на якісь інші чужі території, а тому, що ми захищаємо свої, що ми захищаємо і боремося за правду, за славу і за волю. До такого патріотизму я вас закликаю і запевнюю, що шевченківські пророчі слова знову здійсняться, як ми будемо спільно, жертвенно працювати для цього, щоб Україна якнайскорше могла бути в повній українською, демократичною, європейською державою. І в тому щасти нам, Боже, слава Україні!